напруженою, так визначили епідемічну ситуацію щодо інфекційних хвороб на Закарпатті фахівці. Запевняють, тримають під контролем та вживають усі необхідні заходи. Так, за 11 місяців 2023 року у краї зареєстровано 3112 випадків інфекційних захворювань. Це не враховуючи ГРВІ. Інтенсивний показник захворюваності складає 250 на 100 тисяч населення та на 19% більше за аналогічний період 2022 року, коли було зареєстровано 2507 випадків інфекційних хвороб. І відповідно, показник становив 200 на 100 тисяч населення. Загалом, якщо не брати до уваги 2020 і 2021 рік, то загальна інфекційна захворюваність наразі повертається до своїх звичних фонових допандемічних рівнів. 64% у структурі хвороб – це дорослі, решта – діти. Левова частка – це 45% кишкові інфекції, тобто недуги, які передаються через брудні руки, харчі, воду та предмети побуту. Сальмонельоз, шигельоз, гепатит А, гастроентерити, ліамбліози. До речі, хочу відзначити, що якщо розглядати гастроентерити або гастроентероколіти, то в більшості випадків не було змоги встановити збудника, який викликав дану інфекцію. Це може бути пов'язано з тим, що не завжди населення вчасно звертається за медичною допомогою, займається самолікуванням, і відповідно уже потім медичним працівникам важко власне встановити, який саме чинник, який збудник спричинив інфекційне захворювання. На другому місці у краї туберкульоз – 21% або 667 нових випадків. Далі вакцинокеровані інфекції – 10%, кашлю, кір, краснуха, паротит. Особливо небезпечні інфекції – 7%, це хвороба Лайма та лептоспіроз. Соціально значущі хвороби, зокрема венеричні та гепатити Б і С – 6%. Вікторія Тимчик каже, прикро, бо чимало краян, особливо дітей, могли не захворіти, якби вакцинувалися. Досягли непоганих результатів у вакцинації проти поліоміеліту. Так, на кінець року охоплення по більшості вікових категорій становить більше, ніж 80%. Гарно охоплення у нас є по кору паротиту краснусі. І в рік, і в 6 років ми досягли охоплення у 87% від тих дітей, які підлягали. Дещо така ситуація не дуже хороша складається в нас в вакцинації від дифтерії, правця і, власне, коклюша. Плачуща ситуація в нас традиційно серед дорослих. Тільки 33% дорослих з'явилися на пункти щеплення і отримали свою дозу вакцини, котру мають отримувати кожні 10 років. Сезон ГРВІ у розпалі. З початку жовтня звернулися 54 тисячі закарпатців. Щотижнево 3-4 тисячі нових випадків фіксують лікарі. Проте епідпорогу наразі не перевищено. У сфері громадського здоров'я гарні новини. У травні 2023 року спалах поліоміеліту у краї та й в Україні закрито. Пандемія коронавірусу у липні також. Проте медики нагадують, ковід нікуди не дівся. У зоні ризику літні люди та особи з різними патологіями і хворобами. В Україні очікується черговий підйом захворюваності на кір. У сусідній Румунії оголошено національну епідемію кору. У Закарпатській області зареєстровано 2 підтверджені випадки кору у дорослих, а також 2 відхилені випадки. Близько живемо біля Румунії і часто наші люди, особливо із Тячівського району, із Рахівського району, туди їздять. І, звичайно, це захворювання рано чи пізно воно прийде у Закарпатську область. І, звичайно, опять хочу звернути на щеплення. До 70% щеплених – це дуже мало. Для того, щоб створити суспільний імунітет, має бути щеплено не менше, як 95%. Окрема увага медиків – лептоспірозу. Минулоріч 137 випадків, 10 хворих померло. Усе через те, що люди запізно звертаються за допомогою. Це найбільше за останні 10 років б'ють на сполох медики. Небезпеку становлять і вірусні гепатити, зокрема і серед дітей. Так у краї фіксують циклічний підйом гепатиту А. Найбільше хворих наразі на Хущині. Востаннє спостерігався спалах 10 років тому. У минулому році ми виявили 2 випадки з підозрою на дифтерію. Це маленький сигнал до того, що може все-таки виникнути спалах дифтерії. Досить низький відсоток вакцинації у дітей – це до 70% по дифтерії. А якщо ми говоримо за дорослих, дифтерія може бути і в дорослих, то він сягає тільки
32-33%. Навіть менше, як у минулому році. І це, звичайно, досить високий ризик. Михайло Поляк каже, у краї добре налагоджена система епіднагляду за інфекційними хворобами. Проте й люди мають дбати про своє здоров'я та оточуючих, зокрема, не нехтувати щепленнями. Вакцин, до слова, на Закарпатті вдосталь.